поділитися радістю Великодня. Традиційно благодійний фонд «Карітас» проводить щорічну акцію «Великодній кошик» для дітей-сиріт, самотніх людей похилого віку, сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, та внутрішньо переміщених осіб із сходу України та Криму. Той, хто має спроможність, десь, власне, напередодні цих пасхальних свят подумав не тільки про свій кошик і що буде в ньому лежати, але купляючи собі якісь продукти, десь подумав, щоб можна було частину, хоча б трошки, поділитися і віддати, положити в кошик свого ближнього. Цього року планують зібрати від 250 до 400 великодніх кошиків, які міститимуть паску, яйця, масло, сир, майонез, олію, ковбасу та хрін. Допомогти наповнити його можна не лише принісши кошти і продукти, а ще й… Хто хоче, то ще може оголоситися і до нас телефонувати чи приїхати, щоб допомогти своєю автівкою розвести по стареньких особах цей великодній кошик. Вони потребують, перш за все, нашої присутності. І очевидно, коли ми приходимо і пам'ятаємо про таких людей, приходимо до них, а ще й не з порожніми руками, то, напевно, в їхній особі ми зустрічаємо самого Ісуса Воскреслого. Принести продукти можна в благодійний фонд «Карітас» до 28 квітня, або ж перерахувати кошти на рахунок, який бачите на екрані.